Дев'ятий ліцей після об'єднання стане одним із найбільших у Коломиї. Тут у 22 класах навчатимуться понад 1300 учнів. Жоден із вчителів не постраждає, а навпаки виграє, вважає очільник міської освіти. Всі ті якісь застереження, які були з боку батьків, з боку вчителів 10-ї гімназії, нам вдалося зняти. Тобто тим більше вони будуть мати більші можливості, тому що в 9-му ліцеї є значна кількість годин, це те, що не можна сказати про 10-ту гімназію. Тому вчителі будуть мати можливості. Не тільки в більшені кількості годин вони будуть мати можливості фактично використовувати всю матеріально-технічну базу 9-го ліцею, в тому числі і учні. Директорка 10-ї гімназії Любов Одверко каже, що спочатку виникали певні трудності із процесом об'єднання, адже навчальний заклад має свою історію, якій майже 100 років. Однак після ряду зустрічей та перемовин обидва навчальні заклади домовилися про об'єднання. Ми прийшли дійсно до спільного знаменника, що так буде краще, тому що буде більш потужніший заклад, буде більше фінансування. І я думаю, так як реформа дійсно передбачає, щоб була окремо початкова школа, а в нас всі умови є, у нас дуже гарне подвір'я, у нас все захищено, відремонтовані корпуси. А от Ганна Пасічниця, очільниця ліцею, каже, що особисто провела ряд зустрічей і в першу чергу з батьками. Тепер, каже, спільно потрібно створити комфорт для нового опорного навчального закладу. Спочатку був супротив, тому що, можливо, люди і батьки особливо не були проінформовані про те, що таке опорний заклад, як це все має відбуватися. І саме важливо те, що їхнім дітям буде дуже комфортно. Але цей комфорт ще нам треба всім багато попрацювати, щоб його створити, щоб комфортно було як дітям 10-го її гімназії, так і дітям Коломийського ліцею номер 9. Щоб це було у такій співпраці, співдружності. Практично всі присутні на громадських слуханнях проголосували за об'єднання. Тому результати зустрічі передадуть депутатам на сесію. Там і вирішать долю двох навчальних закладів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».